Я вітаю всіх, хто дивиться нас завдяки можливостям телебачення. Так само рада тим, хто дивиться і спостерігає за нашою роботою в мережі. І маю сказати вам, що запрошуємо гостей, які володіють інформацією оперативною, достовірною. І сьогодні маємо можливість спілкуватися із радником начальника обласної воєнної адміністрації Кіровоградщини. Це Галина Васильівна Пастух. Говорити будемо сьогодні про соціально-гуманітарний напрямок роботи обласної військової адміністрації. Якщо звузити ще більше тему, то здебільшого йтиметься про тимчасово переміщених людей, які зараз мешкають на Кіровоградщині, про те, яку допомогу вони отримують, якої допомоги вони ще потребують і так далі у деталях. Доброго дня, Галина. Доброго дня. Спасибі за можливість спілкуватися сьогодні. Я знаю, що ви працюєте 24/7 і вихідних не буває, тому що люди приїздять і в вихідні, і вночі, і в будь-який час, і треба їм надавати підтримку і допомогу. Якщо ви маєте такі дані, то поділіться із нами, скільки людей за час початку війни Кіровоградщина зустріла в себе? Та зрозуміло, що жодних вихідних з 24.02 команда Райковича і не тільки всі, хто має до цього відношення, не має відпочинку, немає інших методів роботи, як робота саме з цією категорією людей, про яку ми сьогодні будемо говорити, це внутрішні переміщені особи. І тому з перших днів Кіровоградщина почала приймати цю категорію осіб. На сьогодні вже пройшло через Кіровоградщину 140 тисяч переселенців. Це мається в виду і транзитні, і ті, які залишились на Кіровоградщині. Сьогодні вже офіційно ми маємо, це ті, які отримали юридичні довідки, 74,5 тисячі. Це ті, хто залишився, які залишилися, да, з них 22 тисячі дітей. А якщо говорити про транзитні, то майже 40 тисяч дітей перебувало на Кіровоградщині. Тому зрозуміло, цієї категорії осіб це потрібно їх прийняти, нагодувати, надати житло і потім уже далі визначатися, чи вони залишаються в нас, чи вони переміщаються далі на захід України, чи за межі України. Галина Васильовна, алгоритм дій на початку війни був такий: приїздять люди на територію області, реєструються в штабі і потім отримують допомогу, якщо вона їм потрібна. Чи зараз щось змінилось, чи за такою ж схемою ви Так, схема працюєте? Майже не змінилась. Зрозуміло, що ніхто не чекав цієї біди, яку ми маємо на сьогодні. Тому зрозуміло, перший день війни був створений штаб обласний, який ми потім його назвали Координаційна рада по роботі з внутрішньо переміщеними особами. Тому зрозуміло, людина реєструється, ми направляємо на ті території, де бажано, хоче людина спочатку, от дуже зрозуміло, бажали в місті Кропивницькому, да, чи до родичів і на інші території. Тому зрозуміло, дуже активно ми створили за участю дуже багатьох служб, МНС, охорона здоров'я, управління і інші служби обласної військової адміністрації. Тому більше 15 людей 24/7 працюють в цьому штабу. І відповідно на кожній території аналогічні штаби, але в меншій кількості, зрозуміло, вони були також створені. Ви маєте можливість збирати інформацію про вільні помешкання на території Кіровоградщини? Бо, наприклад, я знаю від знайомих і від ріелторів, в тому числі, що сьогодні Кіровоградщина, сьогодні Кропивницький вже не має вільного житла для зйому. Це стало вже прямо проблемою. Зрозуміло. На початку перше було, чим, я думаю, ми трошки виграли ситуацію, тому у нас проблем особливих не було. Ми поставили завдання всім територіям без винятку зайнятися наявністю місць компактного проживання, де люди можуть проживати, вільних місць, тобто це різні місця, там, де транзитом люди – це одні місця, да? І ті, які люди залишаються на проживання постійне, да, на Кіровоградщину – це інші місця. Тому, зрозуміло, на сьогодні ми маємо таку картину. Десь 409 об'єктів, які мають 18 тисяч місць вільних, але з них тільки десь близько 6 тисяч – це місця для компактного проживання, для постійного проживання, ну, на той період, коли скінчиться війна. Да. Тому, зрозуміло, в розрізі всіх територій ми таку інформацію маємо, тому що ми її кожен день аналізуємо, звіряємо. І ви говорите про Кропивницький. Зрозуміло, Кропивницький, от на сьогодні, якщо говорити по територіям, то
близько 18 тисяч юридично, я буду говорити, тому що я сама юрист, буду говорити юридичними термінами, юридично зареєстрували в Кропивницькому 18 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Да? 8,6 тисячі – це місто Олександрія, 6,3 тисячі – місто Світловодськ, близько 3 тисяч – це Знам'янка. Якщо говорити про інші територіальні громади, то дуже активно в цьому напрямку у нас працюють Гайворон – більше 2 тисяч. Благовіщенськ, десь у межах 2,3 тисячі. Такі території, як Олександрівка, Онуфрівка, Новомиргород, Маловиська. Тому, зрозуміло, по кожній території ми бачимо реальну картину, скільки в них вже є переміщених осіб, але й окремо ми знаємо, скільки вільних місць для проживання цієї категорії. От ми, наприклад, сьогодні спілкувалися з Новоархангельськом, і що нам сказали звідти, що є табір же там, і ще наразі він не задіяний для перебування людей, які втратили зрозуміло, свої домівки. Зрозуміло, це в нас табір, він як об'єкт для компактного проживання визначене, тому ми знаємо про те, що там є відповідні місця, і тому ми готові туди, якщо будуть відкриті додатково коридори зелені, да, і буде наплив знову внутрішньопереміщених осіб, зрозуміло, що ми будемо користуватися цим табором. Що стосується міста Кропивницького, ви казали, зрозуміло, більша частина людей зупинилася в приватному секторі, однозначно. Тому тут кропивничани дуже багато зробили, тому що дали завдання відповідним комунальним службам, обходили квартири, житловий масив для того, щоб визначити, де вільні місця, де людей можуть прийняти. Да? Сьогодні є, уже, я так думаю, найближчим часом буде відкрита соціальний гуртожиток на базі 7-ї школи міської на 150 місць для внутрішньопереміщених з усіма зручностями. Уже повністю майже він готовий, тому я так думаю, що кожний день, кожна територія відпрацьовує оці місця, які нам, я думаю, можуть знадобитися. Але, Василя, от саме, до речі, про це. Такими хвилеподібними відбувалися приїзди наших гостей, залежно від того, як розгорталися події в тих чи інших точках України, як представлена географія наших гостей і яка ситуація сьогодні? Чи так само активно? Тобто, звідки вони прибули? Звідки прибули? І чи ми сьогодні так само активно зустрічаємо людей? Чи різні, правильно ви звернули увагу, різні періоди були приїзду. Якщо ми тиждень тому реєстрували десь 13 тисяч за тиждень, да? То цей тиждень, який пройшов, було 5,6 тисяч, тобто зменшення майже 2,5 рази. Да? Якщо говорити про території, звідки люди приїжджають, то зрозуміло, майже 20 тисяч ми прийняли з Донецької області, 18 тисяч – Харківська область, близько 8 тисяч – це Київська і місто Києве, Луганська область і Херсонська область – близько 5 тисяч. Ну і там Житомирська невелика кількість, Чернігівська свій час прибували. Тобто територія отака, але все-таки ми думаємо, що будуть зелені коридори, тому область готова на 100% для прийняття. Скільки потрібно, ми приймаємо всіх людей, які... Тобто, скажімо, межі такої немає. Не буде так, що ви скажете, скажімо, там, ви ж звітуєте, очевидно, і в Києві про це, так? Офіс президента звітуємо кожен день однозначно. І позиція Офісу президента про те, щоб такі області, як Полтавська, Черкаська, Кіровоградська область, вони були готові завжди для прийняття. Тому ми в цьому напрямку щоденно працюємо. Повірте, це... Воно ж не видно цієї роботи, але це щоденна монотонна робота з кожної території. І тому ми не просимо територію, ми зобов'язуємо територію сьогодні мати наявні вільні місця. І повірте, я виїжджаю дуже часто на територію, я перевіряю ці вільні місця, спілкуюсь в контексті саме роботи по гуманітарній допомозі для цієї категорії, тому що треба накормити 75 тисяч. Це моє наступне питання. Прихистити – це одна справа, це вже складно, да? А нагодувати, часто одягти, надати якісь елементарні речі побуту. Я знаю, що працює багато волонтерських об'єднань, які займаються цим, і кропивничани дійсно молодчинки. Я спостерігала, як несуть до центрів, де можна отримати гуманітарну допомогу переселенцям. Тобто одна черга стоїть, люди прийшли щось отримати, а інша черга стоїть, люди прийшли щось віддати. І це настільки зворушливо, це настільки по-людському. Однозначно, коли раніше я не займалася волонтерськими
аналізу волонтерської роботи, розумієте, ну, думаю, є волонтери, добре, це ж такі, ну, святі люди. Це святі люди. От чесно я вам кажу, десятки волонтерських об'єднань, громадських організацій, які включилися сьогодні у процес. Я думаю, що, ну, такого руху волонтерського, як на Кіровоградщині, немає. Мені так, ну, хочеться, щоб так було, тому що люди 24/7 працюють, і я і керівник області, і ми всі були в цих волонтерських об'єднаннях, і ми дивилися, тому дозвольте мені, я не хочу нікого не забути, але хочеться деяких, ну, подякувати і низько їм клонитися, волонтерським цим організаціям, які забувають за свою сім'ю, а сутками працюють для цієї категорії осіб. Да. Зрозуміло, переселенці, вони також різні, як і ми всі. Ми ж всі різні. Да? І тому є людина, яка прийшла, їй пропонують, беріть там декілька майок, футболки, одяг. Вона бере одну футболочку, бо жарко зараз, да? Тепло дуже. А інша говорить, є люди, які в цьому більше потребують, чим я. Да? А є такі, які обійдуть всі волонтерські організації і візьмуть потрібно, не потрібно, а потім. Тобто різні ситуації. Однозначно. Тому хочу подякувати сьогодні і низько вклонитися таким волонтерським організаціям, громадським організаціям, як «Серця матерів та ветеранів війни Кропивницький», волонтерські спільноти «Армія СОС Кропивницький» та «Громадська варта Кропивницький», громадська організація «Територія успіху», сама активна організація, сьогодні вона член координаційної ради по роботі саме з переселенцями, благодійний фонд «Планета», громадська організація «Стежка», волонтерське об'єднання «Небайдужі кропивничани», кулінарна сотня, спільнота «Годуємо патріоті», Кропивницький Гончаренко-центр активно дуже працюють, спільнота «Разом ми сила», єдина родина, Центральна українська волонтерська служба. Вони створили Кропивницький телеграм-чат «Кропивницький волонтер», який налічує 70 керівників активних волонтерських груп. Це всі об'єдналися волонтерські організації і спілкуються, і розповідають про проблеми, про ті досягнення, які вони роблять в цьому напрямку. І тому, я так думаю, з такими людьми, з такими волонтерами однозначно перемога буде за нами. Тому що ну, це порядність, це доброта, це людяність. А я, знаєте, хочу ще додати до цього переліку кожного кропивничанина, який хоча б одне простирадло або одну, там, я не знаю, мисочку. Несли, здавали за цієї категорії, однозначно. Кожен. Та, я не знаю. Ну, в моєму оточенні немає людини, яка б цього не зробила. Тому це дивовижно. Галина Васильовна, але є історії, які мають такий собі відтінок. Да? Я зараз про готель «Туристи», про історію з людьми, що були звідти попрошені, тому що не отримана була плата за їх перебування там. Як наразі ця ситуація розрішилася? Ну, ви знаєте, для мене це також неприємна ситуація. Трошки вона була на рівні соціальних мереж роздута. Розумієте, я як ніхто займалася цією проблемою, тому що на початку, коли ми почали працювати, зрозуміло, ні штабів, нічого не було. І тому, зрозуміло, направляли турист, просили, якщо можете, прихистіть людей, які тільки прибули з Київської області, з Бучі, з Гостомеля, да? І тому, зрозуміло, у нас думки не було про те, що це таким чином може потім закінчитися отак неприємно. Що на сьогодні? Щоб дуже коротко, тому що це можна цілу передачу розповідати про готелі. Я їм дякую за те, що вони 2 місяці прихистили цю категорію осіб, зрозуміло. Ми їм допомагали, чим тільки могли, також і харчуванням, і одягом. І я просила міжнародні організації, щоб вони там і виплати робили переселенцям, які там знаходилися. Тому на сьогодні, зрозуміло, було прийнято управлінське рішення, була направлена туди заступник керівника обласного штабу для спілкування з цією категорією осіб, однозначно. Були запропоновані ті місця, які ми маємо вільні в місті Кропивницькому. Тобто тисячі людей там знаходяться по цих адресах, і такі ж адреса були запропоновані всім без винятку. Да? Тому на сьогодні, що ми маємо? Там було 6 людей, які потребували гемодіалізного лікування в обласній лікарні. Ми їх всіх забрали, 5 осіб, реабілітаційний центр на Біляєва, недалеко від обласної лікарні. Там вони знаходяться в нас на повному харчуванні, повному обслуговуванні. Одна людина не захотіла поїхати, залишилася в туристі, заключила угоду із туристом.
і 9 осіб ще турист заключив додаткову угоду з тих, які там проживали. 6 осіб від запропонованих наших послуг відмовились, поки ще не зверталися. Тобто, мабуть, немає необхідності. Але ми там звернули увагу, там були такі чоловіки середнього віку, такого десь 35-40 років, працездатного віку, да. І тому, зрозуміло, ми повідомили відповідні служби про те, що перевірили на рахунок їх реєстрації, ну, юридична реєстрація. Mm-hmm. Да. Тому, може ці шість вони і нікуди не звернулися. Тому, я так думаю, проблеми я тут не бачу. Я для себе розуміла з першої хвилини спілкування тоді з туристом, що, ну, це волонтерство повинно бути на перших порах. Да? Але сьогодні це не волонтерство, це якісь претензії. Ви ж як ніхто знали, що це приватна приватна власність, да? Що міськвиконком не має права заключати жодної угоди з вами. Да? Тому, ну, потрібно було з перших днів ці юридичні питання вирішувати, а не через 2 місяці, ну, згадали про те, що якісь є у них. Зараз спілкуються юристи між собою, чи на якому етапі цей діалог? Це вже справа туриста, однозначно. Мене цікаве конкретно кожна людина, яка, щоб вона не залишилась на вулиці, да, а за 2 місяці перебування там людей, я туристу однозначно дякую. Тому я так думаю, що це не являється проблемою великою для туриста, як приватного закладу. Да. Але, Васильна, про роботу. Ви трошки зараз про це вже сказали. Але чи є запит від людей, які переїхали до нас і встигли оговтатися, і, можливо, навіть хтось вирішив, що він тут затримається надовго, про роботу? І раніше для Кіровоградщини це було складним питанням. Зрозуміло, да. Проблема, тому що Кіровоградщина, вона значний рівень безробіття, як і на Україні, так і на Кіровоградщині. Ми проаналізували ці 74,5 тисячі переселенців, які до нас юридично прибули, да? Значить, який соціальний зріс я побачила? Десь 38 тисяч осіб працездатного віку прибуло. Значить, десь 12 тисяч пенсіонерів, десь близько 3 тисяч інвалідів, десь 22 тисячі дітей різного віку. І от ці 38 тисяч працездатного віку, зрозуміло, це люди, які хочуть, а може й не хочуть працювати. Ми почали аналізувати разом з центром зайнятості. І що ми маємо? Ми провели анкетування служби зайнятості. 3,2 тисячі анкет провели серед внутрішньопереміщених осіб. 25% хочуть працювати. І зрозуміло, служби зайнятості з ними працюють відповідно до їх програм. Да? 40,3% категорично відмовились заповнювати анкети, не захотіли. І десь 33% з цієї категорії осіб мають відносини трудові із попередніми своїми закладами, підприємствами, організаціями. Дистанційно функціонують. Чи мають нагоду повернутися там, де вони раніше. Тобто, не дуже у нас бажаючих багато працювати. Але, зрозуміло, оця категорія, яка хоче працювати 25%, зрозуміло, кожного вона взяти не на облік, а на карандаш для того, щоб кожного відслідкувати і запропонувати те, що потрібно. Тому, що стосується цих виплат, які роботодавці 6,5 тисяч, то ми вже сьогодні опрацювали 27 таких звернень, да, вже призначили такі виплати. Поки ще фінансування ні, але чекаємо, на днях повинно бути фінансування. І на черзі, мені повідомив центр зайнятості, 77 ще звернені буде. Тобто процес іде, і я так думаю, в цьому напрямку ми трошки пришвидшимо ситуацію. І в контексті цієї, ви ж бачите, скільки багато питань на протязі цього часу, який ви відвели, мені дуже хочеться багато сказати, 285 мільйонів вже призначено допомоги для вимушено переміщених осіб. Дуже багато коштів виділяється міжнародними організаціями. Да. Така міжнародна організація, як неурядова, ЮТЕТ, вона вже видала десь на 17 мільйонів тільки цих виплат. Да. Сотні тонн гуманітарної допомоги надала. Значить, прибули до нас інші неурядові організації по лінії ООН. Це продовольча безпека по лінії, значить, потім по лінії медицини. Тобто не тільки Анджеліна Джолі.
Не тільки Анджеліна Джолі, тому повірте, десятки міжнародних організацій вже працюють на Кіровоградщині, розгортають свої діяльності. Дуже багато вже було на зустрічі із начальником області стосовно нашої співпраці. Тому повірте, все, що від нас залежить, що стосується, щоб адаптувати цих людей до умов нормального життя, однозначно ми будемо це робити, тому що і основне перше питання, яке ми поставили, коли ми почали робити, це створити психологічні хаби. Для того, щоб психологічно людей... Да, це не, це не мандрівка, вони вимушені. Вони вимушені, так. Да. Є ж різні, кажу. Одні прибули на мерседесах, да. Є й такі, але... Хай би краще таких було більше. Да, да, однозначно. Тому роботи дуже багато. Питання дуже чітко і жорстко питаю кожен день керівник області стосовно. І, слава Богу, майже таких критичних питань не вирішених в області немає. Але, зрозуміло, вони є, і ми над проблемними питаннями працюємо однозначно. Я вам дуже дякую за розмову сьогодні. Я сподіваюся, що вона буде корисною нашим глядачам. Можливо, нас дивляться не тільки мешканці Кіровоградщини, хоча й для них це теж важливо знати, а й люди, які є нашими гостями, будуть знати, до кого звертатися. Так, хай звертаються до мене особисто. Приймаю 24/7. На всі телефонні дзвінки відповідаю особисто. Це обласна військова адміністрація. Обласна військова адміністрація. Так. Дякую вам за розмову і рекомендую нашим глядачам слідкувати і далі за нашою роботою, аби знати більше, знати достовірно і знати оперативно.